Видеорубик вожматы. Шет пиар. Ви школа ніщо інтеливіся милос. Блять. Ви школа ніщо інтеличакла милос. Куняр, що Женя, ти мог вдачко? Блін, марда ти чуле. Ви школа ніщо інтеличакла. Блін. Те зарин рішити коруч. Можна щас. Ширикей, на. Кажуть, я мусто нартала ще жлоб калу в театрі, ожі як там стенару часа, калу пістички. Спорт у дуслы, конмешко. Не уходите пока. Нормально, А нормально? Шеремута. Ну ж, ожи кино, шарканье росын, не мыштыс. Трупачем гласа. Вероника Ваулина, Руслан Нуряхметов, Мунамуд Муртия, телеканал. Черкель кот. Я роза?